Ми минулого року розглянули з вами екосистеми на основі ідентифікаторів і зупинились на питаннях, на чому базується їх стійкість. Ну, тут треба розказати про кілька очищувальних задач, нагадати точніше про кілька очищувальних задач і ввести ще одну, власне ту, на якій базується саме стійкість екосистеми на основі спарювання. Ну, перше, що я нагадаю, це так звана задача безпекового алгоритму. Існує, оскільки G твірний елемент, тобто будь-який елемент нашої циклічної групи є його степень. Ну і це значення K називають ще дискретним логарифмом H за основою G або порядком H за основою G. Так, значення K вживаються або дискретним логарифмом за основою G H, або ще ну, я не дарма сказав, що, звичайно, це все залежить від цих глобальних параметрів, P і G. Зрозуміло, що якщо P маленьке число, то задача, ну, в будь-якому випадку ця задача розв'язується повним перебором, але якщо P маленьке, то цей повний перебір буде достатньо ефективним. Тому, якщо ми хочемо, щоб повний перебір був неефективним, ну, треба прибрати достатньо великий. Бінарна довжина має бути, наприклад, 256. Далі, навіть якщо P велике, то все залежить від вашої групи. Так? Якщо ваша група вже це група лишків, адитивна група лишків по модулю P, то там ця задача теж розв'язується просто. Так. Де ж вона розв'язується складно? Де вона стосовно криптографії? Ну, стосовно криптографії в таких групах, як мультиплікативні групи з кінченних полів, підгрупа, далі ця група може бути підгрупою групи точок деякої оптичної кривої над якимось кінченним полем. Ну і є ще інші приклади груп, для яких не розв'язується ефективно. Щодо більш ефективних логарифмів, ніж повний перебір, ну так, вони є. Більш відомі з них це так звані алгоритми Полларда, алгоритми Baby Step, Giant Step, ну, і інші.
модифікації. Ну, але це такі так звані generic алгоритми, в тому сенсі, що вони застосовані насправді для будь-якої фізичної групи. Там користується будова. Для груп точок еліптичних кривих останнім часом знайшли декілька алгоритмів, які вже використовують саме специфіку того, що ваша група складається з точок еліптичної кривої, і там з тими алгоритмами буде треба бути обережними, тому що вони можуть відсіяти криві, які вам здаються придатними для застосування криптографії, але насправді їх можна з цими кривими можна на ці криві можна проводити атаки, використовуючи всі такі вже специфіковані алгоритми. Так, це перша задача з цього розряду, яку звичайно ви добре знаєте. Значить, ми, коли будуємо якусь криптосистему і кажемо, що її стійкість базується на задачі експертного алгоритму, то ми припускаємо насправді, що в якості параметрів, публічних параметрів цієї криптосистеми, ми беремо якесь таке просте число групи, для якої ця задача розв'язується, не розв'язується ефективно, немає полінального групи. Друга частинка – це задача Діффі-Хелмана. Які є близькими до задачі дискретного алгоритму, але це насправді інша задача. Значить, тут я сформулюю спочатку численний варіант. Так, цей варіант і потім decision варіант. Ну, вхід значною мірою такий самий. Тобто, знову ж таки, нам потрібно просте число P. Група G циклічна порядку P. І якісь керівні елементи. Саме в попередньому випадку. Значить, що таке задача пошуку Діффі-Хелмана? Задача пошуку. Значить, на світ приходять два елементи нашої групи. Так, саме елемент H1. H2 і за групи G. Значить, тоді, оскільки це елементи нашої групи G, і вона породжується G маленьким, то це означає, що H1 маленьке вирівнює G в якомусь степені A, H2 маленьке вирівнює G в якомусь степені B. Де А і Б – це просто якраз і дискретні логарифми, відповідно, щоб і наш два за основою жити. Що ми хочемо отримати на виході? На виході ми хочемо отримати елемент H із G такий, що H дорівнює G в степені A. Чому задача зветься задачею пошуку Діффі-Хелмана? Тому що вона природно виникає, коли ви розглянете класичний протокол генерації спільного секрету, який належить Діффі-Хелману. І там якраз сторони, які беруть участь в цій генерації, в обміні даними для генерації, вони кожен на своїй стороні генерує ось ці відповідно А і Б, так, ці ефемерні ключі Аліси і Боба. І знаючи ефемерний публічний ключ другої сторони і секретний ключ свій, вони можуть знайти спільний секрет G. Тобто G в степені B – це те, що вони генерують кожен на своїй стороні. Але, наприклад, Аліса знає А маленький і знає H2. Боб знає Б маленький і знає H1. Жоден з них не знає, одночасно.
Ну, тобто, насправді, фактично, ми опиняємося, коли ми хочемо розв'язати задачу Діффі-Хамера, ми опиняємося в ситуації нападника, який, ну, Грівіс-Дропер, так, який розслуховує канал зв'язку зі своїм Богом, отримує, звичайно, H1N2, і його задача відновити цей спільний секрет. Тому ця задача, здається, задача Діффі-Хамера, ну, задача пошуку, тому що ми шукаємо. Ну, легко бачити, що якщо нападник вміє розв'язувати задачу дискретного алгоритму групи G з параметрами, які от тут вказані, тобто P, G і G маленькі, то він розв'яже задачу Діффі-Хамера. Чому? Ну, тому що він візьме H1, наприклад, обчислює дискретним алгоритмом H1 за основою G, знайде A маленьке, і потім H2 піднесе до степені А маленьке. Якщо DLP зв'язується ефективно, то і FDH теж. А, я ж цю амбріатуру не вивів. Є це позначення для нашої задачі. Це означає просто computational кажуть, що задача комп'ютерного Діффі-Хелма зводиться до задачі дискретного алгоритму. Ну, але ж правда не навпаки. Ну, ми завжди навпаки. Ну, тому не навпаки. Звичайно, є група, для яких це не сильно, але не завжди. Інший варіант. Розпізнавальний варіант задачі Діффі-Хелма. Я не буду нагадувати, що у нас ті самі параметри, це загально. Тут в цьому, чому наполягає задача розпізнавання. На вхід ми отримуємо знову два елементи групи, особливо два. Нам не потрібно шукати ось цей H, так як було в попередньому випадку. В цьому випадку, ну давайте я ще тут напишу, що якийсь H з гремами в третій подається. На вхід був якось, тут незрозуміло, звідки він дається.
бути, і нам треба зрозуміти, чи правда, що третій є результатом піднесення твірного елемента в значення дискретних логарифмів від перших двох за основою твірного, чи ні. Інше формулювання цієї задачі звучить так. Вам дають дві трійки. В обох А1 з А2, і тут у нас вже спотені АВ, а тут у нас А1, А2, АШ і АШ випадково. Є дві трійки, перші дві компоненти в них одинакові, третя компонента розглядується так. В першому випадку це розв'язок задачі пошуку дискретного логарифму з ходом рівнем першими двома компонентами. У другому випадку третій елемент випадковий. Ваша задача полягає в тому, що відрізнити ці дві трійки, зрозуміти, де яка. Ну і тепер ми перейдемо до випадку, коли у нас є спарювання, ради чого все ведуть, значить, третя задача, та, яка виникає, яка потрібна для стійкості криптосистем, які базуються на спарюванні, це задача Рейля Діфі-Кальма. Ну, навіщо задача Діфі-Кальма вона потрібна, ну, зрозуміло, оскільки ми бачимо, що якраз її розв'язування це фактично те, з чим стикається випадник, який є пасивним випадником. Тобто результат задачі Діфі-Кальмана це рівно сильно, що розкрити спільний секрет протоколу Діфі-Кальмана. І тому ми, очевидно, повинні припускати, що ця задача повинна бути складною в тій групі, яка є базовим параметром. Ну, іноді просто припускають, що задача дискретного логарифму складна. Але це припущення оскільки DLP зводиться, оскільки DDH зводиться до DLP, так, то це просто означає, що така атака неможлива. Дискретний алгоритм, щоб зламати DDH, але щоб зв'язати DDH. Але можливо DDH якось інакше може бути розв'язаний, тому з цим треба бути обережним. Просто припускаю, що DDH складна і все. Немає таких алгоритмів для розв'язування DDH. Ми будемо припускати наступне, яке раніше нехай нас це вже це циклічно в порядку П. Вже маленький це складний групи вже. І ми будемо вважати, що у нас є лінійне спарювання. Тобто додатку вже на G якусь групу G1, це лінійне спарювання. Я нагадаю, що це означає, що коли ви застосуєте P до елементів G в степені A, G в степені B, так, то це буде те саме, що порахувати P від
ЖЖ, степені АВ. Знаєте, що за припущенням, коли ми говоримо про спарювання, то це означає, що воно ефективно рахується. Тобто, якщо ви маєте якісь сходи, то можете ефективно його порахувати. З тієї властивості, яка записана, з тієї рівності, яка записана, видно, що як тільки у вас є білійне спарювання, то в групі G1 задача Діффі-Хельмана, задача пошуку Діффі-Хельмана розв'язується просто. Звідси випливає, що CDH в групі G1 ми вважаємо, що G1 це повний образ нашого спарювання пі, тобто G1 це теж G1 теж дорівнює те. Як? Дивіться, ми маємо, що насправді пі ЖЖ породжує руку G1. Якщо вам потрібно тепер порахувати схедний логарифм цього твірного, верніше, схедний логарифм за основою цього твірного, давайте ми якось там позначимо. Писати наступну рівність, дивіться, значить, вже один степені А, насправді це те саме, що пі від вже степені А вже. Така рівність виконується. Якщо ви маєте алгоритм розв'язаний дискретного логарифма в групі G, то ви автоматично його можете застосувати, фактично можете застосувати до групи G1. Саме з цією. Далі. Це як зводиться, я тут написав CDH, перепрошую, треба написати DLP. DLP вже один зараз ефективно, як тільки вона розв'язується ефективно. Але навіть більше можна сказати, то це зауваження воно не стосується DDH, тепер що стосується DDH. Давайте уявимо, що ми маємо вхід DDH в групі G1, так? Ця рівність, якось позначимо, ця рівність дірочка. Вірочка означає, що з
існування ефективного алгоритму розв'язування задач дискретного алгоритму вже один випливає існування ефективного алгоритму. Зв'язування обчислення задачі Діффі-Хелмана вже. А чому? Дивіться, от нехай жерстепеніб – це наші входи, це наш вхід для CDH. Вхід, нагадаю, CDH – це жерстепеніб. Як буде працювати наш ефективний алгоритм? Ну, перше, що ми робимо, це ми обчислюємо значення нашого спарювання від входу. Згідно зірочки, це дорівнює вже один в степені габе. Далі розв'язуємо задачу дискретного логарифму для G1 степені АБ G1. Ну і знаходимо АБ. Ну і третій крок, просто обчислюємо вже в степені АБ. Це буде вихід. Тобто спалювання в цьому сенсі виходить такою трохи небезпечною штукою. Так, уявіть собі, що ви вибрали якусь групу в якості базового параметра для протоколу Діффі-Хелмана, а потім вам вдалося на цій групі побудувати білінійне спалювання. Так? Це зразу катастрофа для вашого Діффі-Хелмана. Тому що будь-який нападник, який дізнається про це білінійне спалювання, одразу буде дізнаватися ваші секретні ключі. Спільні секретні ключі. Тобто білінійне спалювання корисна річ, але не тільки для конструювання систем, а й для криптоаналізу. Ну і це одна, так мовити, новина чи одна особливість. Одна новина полягає в тому, що ніби все погано. Зокрема, погано для протоколу Діффі-Хелмана, але з іншого боку, це означає, що, про що я вже говорив кілька разів, що побудувати білінійне спалювання виявляється не так просто. Якщо ми його побудували, і у нас в групі, в яку ми будуємо ці враження, ефективно розв'язувалися задачі дискретного алгоритму, то ми під задачі Діффі-Хелмана розв'язували базу в групі. А це не так. Як правило, це не так. От. Ну і це, до речі, одна з причин, чому білінійні спарювання не будують над еліптичними кривими, які виступають в ролі базових кривих для класичних криптографічних примітивів, таких як там DSA, ECDSA, наприклад, чи ECDH. Ті криві, які стандартизовані для цих протоколів, вони не можуть виступати базовими параметрами якості криптосистем, де нам потрібне спарювання. Ну, тому що це суперечить просто припущення про те, що вони стійкі для задачі Діффі-Хелмана. Ну, інший висновок насправді з цього полягає в тому, що пошук кривих, які придатні для білінійного спалювання, це справді окрема задача. І криві, які застосовуються для спалювання, вони зовсім інші, ніж ті, які для класичного підпису.
більше того, навіть можна сказати, що ті, що придатні для одного, застосування не придатні для іншого і навпаки. Так. Тепер все-таки задача Леонида Чехалмана, тому що це була така певна підготовка. Ну, але вона, в принципі, мотивує появу. Саме задача Леонида Чехалмана. Якщо прослідкувати еволюційно, да, що відбувалося з нашими входами, то, як ви бачите, в задачі дискретного грифу нам приходить один елемент групи, в задачі Діфі-Хелмана приходить два елементи групи, в задачі Веблі Діфі-Хелмана вже прийде три елементи групи. Це наш вхід на виході. Ми хочемо отримати значення нашого спаювання виля від ЗЖ в степені АБС. Це можна розписати трошки по-іншому, щоб було більше зрозуміло, дивіться. За властивістю спарювання, так, ну, означається ця задача C-W-H, так, computational verification, це значення. Значення, значить, як можна ну, отак, по-перше, нібито якась, ну, тобто, ці задачі, всі вхідні параметри абсолютно рівноправні. Ну, давайте подивимося, що таке ось цей вагон ІЖЖ в степені АБЦ. Значить, якщо ми згадаємо цю властивість білінійності, то ми знаємо, що показники можна заносити під нашу функцію спаювання. Так, в даному випадку ми можемо занести показники A і B. Тобто це те саме, що порахувати P від Z в степені A, Z в степені B в степені C, або в наших значеннях це P від Z1, Z2 в степені C. Так? Ой, а ще, да? Тобто, дивіться, воно такому записі, такій інтерпретації вже більше нагадує задачу Діфі-Хелмана. Тобто ви маєте два, в даному випадку маєте три елементи групи. Ви можете порахувати спарювання від перших двох, і далі вам треба знайти степінь цього спарювання степінь цього спарювання рівний значенню дискретного логарифму від третього елемента. Тому що це
це якраз і є дискретний логарифм третього виду. Да. Або це тут абсолютно рівноправно, я можу те саме написати для там, АЦ, і тут степінь Б залишити, тут немає значення. Тут немає значення. Значить, що можна сказати? Що можна сказати? Можна сказати, що з ефективності розв'язування задачі Діффі-Хелмана в групі G випливає ефективність розв'язування задачі Вейля Діффі-Хелмана в групі G. Тобто, якщо CDH вже ефективно розв'язується, і дублювання також. Ну, чому так? Ну, тому що те, що я щойно писав, да, от я хочу цю рівність продовжити, тому що те, що я писав, насправді можна переписати ще й так, що це пі від а вже в степені АВ, а тут вже в степені С. Можу так це переписати. Звідки я це взяв? Ну, це скоріше треба, напевно, дивитись ось сюди. Не звідси починати. Не там. Ну, от. Ось що місце. Починаємо місце. У нас стоїть пі від G в степені B до степені C. За властивістю спарювання я можу Б перекинути вгору, а потім забрати перший компонент, а це перекинути в другу. І ось вийде така штука. Вже в степені МБ, вже в степені С. І тепер припустимо, що я вмію розв'язувати Діффі-Хелмана в групі G. Я застосую цей алгоритм, який в мене є, до входу вже в степені А, вже в степені Б. Застосував, на виході я отримав вже в степені АВ. Тобто оцей компонент. Ну, далі просто взяти, порахував би лінійне не спарювання і все. Це те, що ми потрібно. Ну, але на щастя не навпаки. В якому сенсі навпаки? Якщо я вмію розв'язувати CWDH, то це ще не означає, що я вмію розв'язувати CDH. Тому ця задача все-таки складніша. От. Ну, оце і є те припущення, яке лежить в основі стійкості криптосистем на основі лінійного спарювання. Так. Тобто еліптичні криві, які, ну, як правило, це еліптичні криві, збираються в основі в якості основної групи для лінійного спарювання, вони будуть задовольняти такі умови. Що ваше лінійне спарювання є таким, що от задача Вейля Діффі-Хелмана ефективно не розв'язується. Щодо самих кривих, ну, ми так менше про це говорили. Я свідомо насправді не розповідав про вибір кривих. Це дуже велика окрема тема. Вибір кривих для лінійного спарювання. Існує багато статей, які з'явилися протягом там, останніх 15 років, в яких побудовано різні серії кривих. Ну, статті виглядають так. Пропонується певний алгоритм генерації кривих. Пропонується певний алгоритм. Інколи автори будують якісь криві, інколи не будують. Ну, але є насправді багато алгоритмів, як такі криві будувати. Одна з великих проблем – це те, що ті криві, які будуються, вони, ну, насправді мало досліджені. Тобто все насправді закінчується тим етапом, коли комусь вдається цей алгоритм ефективно реалізувати і порахувати там кілька реальних кривих. А після цього, коли вже є кілька реальних кривих, чи хоча б одна реальна крива, вже імплементують саме спарювання, ну і радіють, що от є готовий конкретний набір параметрів для застосування. Сам криптоаналіз глибокий, на жаль, можна сказати, не проводиться. Ну,
Це, зокрема, одна з причин, чому криптосистеми на основі лінійного спарювання, поки що вони не були такого широкого розповсюдження, як можливо. Просто недостатні крипта. Одна з тем досліджень – це робота з такими кривими. Початок можна з якихось свідомих алгоритмів, які генерують такі серії кривих, розібратися з цим алгоритмом, спробувати його імплементувати, побудувати якісь свої серії кривих і подосліджувати, чи ці криві справді забезпечують необхідну безпеку. Я повторюю, ми не будемо в межах нашого спецкурсу заглиблюватися в те, як будуються криві придатні до спарювання. Це дуже важлива і цікава тема, але не в межах нашого курсу.